Значить, як виглядають наші криптотексти? Наші криптотексти загалом мають приблизно такий вигляд. Значить, це наш плейтекст плюс двійка. Це з три зірочки. Так, зараз я. Я перепишу. Значить, 2 плюс 2 L, це якийсь шум. І плюс двійка. Ну. На XT. Так, модулю. Тобто в нас є простір, у нас є множина цих спотворених кратних P, так? Ми з них вибираємо випадково цю множину S0. Так, може я щось пропустив. А ми двойку за суми більше даєте? Ну так, це не важливо. Значить, давайте помітимо, що хай це буде. А це будуть криптотексти і CTE, які відповідають повідомленням RIT, і тут буде шумний RIT, і це буде і одиничка V. Зразу візьму два такі криптотексти. І може краще індексацію взяти в суму по J? Так, да. J. Є два криптотексти. Ну, різниця в чому? В тому, що ми взяли різні відкриті тексти M1, M2, для них згенерували різні шуми RG. Ну, а тут можна вважати, що насправді це одна і та сама можна. Так от, якщо ми тепер ці криптотексти, як ці числа додамо, самовигляд, як і звичайний криптотекст. Якщо ми тепер застосуємо алгоритм декрипта до цієї суми, то ми коректно отримаємо M1+M2. Там же вдвоєна сума буде? Так, да. Там M1+M2. Ні, я не знаю, в останньому там не складаємо. Ну так, тобто як подвоєна? Вона буде 2 суми, 2 х 1. Ну, так. Чотири. Ну, з додаванням все окей, це просто. От зноження, так? CT1 на CT2. Так, я просто фактично зліва я пишу, як працює Evaluate. Як бачите, Evaluate, ну, насправді, справді це звичайна сума, так? Evaluate просто додає криптотекст. Значить, примноження. Ну, примноження буде трошки гірше, тому що треба ж все помножити на все, треба чесно розкрити дужки. Ну, я доданки зарахував, так, що їх три. Значить, але тим не менше, буде доданок M1 на M2. Так? Буде M1 на M2. Потім буде якийсь там подвоєний шум R-штрих. Під R-штрих я заховав все, що містить R1 і R2. І воно буде подвоєне. Тому що
дадуть якась сума. І це все помогло лісу. І от проблема тепер в тому, що ось тут оцей H3, на жаль, може вирости сильно. Чому? Тому що ми, початкові шуми, з одного криптотексту зобов'язані множити на оцю страхітливу суму. Ми це все заховуємо сюди. Всі шуми ховаються сюди. Все, що залежить від R, ховається сюди. Ну, але що воно подвоєне? Так, да, воно подвоєне, але бачите, проблема в тому, що з самого початку шум був ну, достатньо великим, але не дуже великим. Тобто він вилізе за модуль. Так, да, він може вилізти за модуль. Тобто множень багато виконати не можна. Множень багато виконати не можна. І загалом... Засовуємо все, що це держить R. H3 – це сума всіх додатків, які містять і R1, і R2. Це ключове місце. От. Ну, якщо ми чесно розкриваємо дужки, то ми мусимо R1 множити і на M, ну, R1, наприклад, на що ми мусимо множити? M2. На M2, на 2R2 і на оцю подвоєну суму по всім елементам, вибраним нами елементам з публічного ключа. Ну, от M2, R1, а куди? Letter 3? Сюди, так. Да. Ну, М2 і М1 якраз тобі багато не додадуть, тому що це біти. Так? Ну, вони, якщо це 0, то взагалі нічого не дадуть. Якщо одиничку, ну, дадуть ще раз там 2R1. Ну, це якраз небагато. Проблема ось з цією сумою. Вона потенційно велика. От, і за рахунок цієї суми шум досить швидко буде наростати. І ми не отримуємо коректний... Ну, якщо будемо достатньо довго множити, то ми не отримаємо коректний криптотекст. Тобто, ніхто не забороняє криптотексти множити скільки завгодно. Да? Тобто, можна добути якусь завгодну кількість криптотекстів написати. От. Але те, що ми отримаємо, потім не можна буде коректно дешифрувати. Тобто, я напишу, що decrypt суми криптотекстів це, звичайно, сума початкових текстів, decrypt добутку криптотекстів, це добуток початкових плейнтекстів. Таким чином, наша криптосистема є гомоморфною щодо дій додавання плейнтекстів і дій множення плейнтекстів. Звичайно, це не всі можливі. Які ж функції допускаються? Ну, як я вже сказав, коли ми маємо булову функцію, то ми можемо її розглядати як функцію задану над полем із двох елементів. Всі такі функції задаються многочленами. Отже, питання зводиться до того, які саме многочлени, для яких саме многочленів виконується мова коректності в означенні гомоморфної схеми. Ну, в даному випадку є така теорема. Теорема про гомоморфність. А множини S у нас спільні? Я вважаю, що так. А у нас в початковому значенні там ця сума, вона за може вилізти може чи не за S0? Оця? Так. Ні, ну ми її насильно беремо так, щоб вона заганялася по модулю S0. Насправді, ну, якщо небагато множників, то вона не вилізе. Але от є техніка, як, навіть якщо їх багато, що з ними робити. І тут є така спеціальна... Я писав регістер вимогу. Пам'ятаєте, була вимога номер 2, яка казала, що для гомоморфності. От вона якраз використовується в випадку, коли ви маєте ну, не дуже ще багато добутків, і ви вилазите за модуль X0, як вам перейти до остачі. От теорема про гомоморфність каже наступне. Нехай F
член над склоном двох елементів степеня D. Ну, член тільки від багатьох змінних. В даному випадку зі степенем якраз розуміється степінь саме многочлена від багатьох змінних. Тобто більшість можливих степенів одночленів, які обчислюються як сума степенів одночленів, що в нього входить. Так от, якщо оцей степінь D не більший, ніж такий дріб чисельнику ета мінус 4 відняти логарифм, а тут L1 норма многочлена F, де L1 норма просто визначається для многочлена як сума і поділити на розштрих плюс 2. Так, отже, якщо така нерівність виконується, я поясню, що таке L1 норма, то наша схема GHE є гомоморфною щодо многочлена F. Там другий доданок після ета, це, ну, там 4? Так. Ета мінус 4, можу логарифму. Значить, що таке ось це F1? Значить, ну, насправді це в даному випадку, якщо ми розглядаємо многочлен як вектор його коефіцієнтів, якщо ми їх порядкували, то, скажімо, лексикографічно, то це L1 норма цього вектора. Так, тобто це просто сума модулів А, де А – це коефіцієнт F. Ну, насправді, в даному випадку… Кількість одиничок. Та кількість одиничок просто. Кількість одиничок. Ну, така нерівність, а у нас логарифм основання всегда одна? Основання логарифм. Ну, двійка. А це може бути логарифм? Ні, ну традиційно всі логарифми за основою. Так. Ну, тобто, така загальна теорема про те, що наша схема є дещо гомоморфною і, ну, певна умова на многочлени, які задовольняють, для яких умов гомоморфності виконуються. Як побудувати з цієї схеми повністю гомоморфну систему? А, ну, наприклад, можна питання все-таки. Як співвідноситься оця оці, ну, теорема, яка визначена все-таки для многочленів над полом G2, і от цими рівностями, що написані зліва, для цілих чисел? Ну, це фактично доведення того, що функція, що многочлен там x1 плюс x2 і многочлен x1 помножити на x2 попадають в множину функцій, для яких виконується коректність. Так? Тобто, це функція x1 плюс 2. Це функція x1 помножити на x2. Тобто обидві многочлени, ну, і самі прості, які тільки можуть бути. Многочлени не над G2, а многочлени взагалі над... Члени саме на GF2. У тебе 1, 2, 3. Нагадаю, що повідомлення в нас це біти. Ми шифруємо біти. Біти ми розглядаємо як елементи поля з двох елементів.
Тобто це многочлен мабіті, це многочлен добуток біті. Це ксор, це конюнція. У нас же плейнтексти біти. Так, плейнтексти – це біти. Значить, простота схеми в тому, що... А шифротексти у нас вже... Цілі числа. Да. Ну от в цьому простота, в цьому особливість цієї схеми. Це головна. Що додавання множення бітів ми заміняємо додаванням множення цілих чисел. Ясно, що це куди складніше робити. А ось це криптотексти. Вони повністю приховують інформацію про початкові. Я тут маю список таких живих параметрів. Значить, продовжуючи історію, значить, я вже сказав, в 2010 році була придумана ця схема. З тих пір було, ну, як мінімум, 5 робіт, які цю схему так чи інакше розвивали. Ну, перша робота була присвячена такому брутальному криптоаналізу. Це стаття Чена Нгуєна, яку розповідав минулого разу. Там, де вони придумали алгоритм спеціально для того, щоб показати, що атака, яку задекларували автори, вона, ну, не найбільш ефективна, яка може бути. Є трошечки ефективніша. Тобто там, пам'ятаєте, замість експонента 2, ну, 2 лямбда, вони до 3 других зменшили. І є 4 техніки, як цю схему покращити, змінити, вірніше. Ну, покращити, так. Всі вони змінюють, але всі покращують. Значить, перша техніка полягає в тому, що ось тут ми пишемо нелінійну комбінацію елементів. Тобто пишемо тут нелінійну функцію від елементів публічного ключа, а пишемо квадратичну функцію від елементів публічного ключа. Це дозволяє зменшити цей публічний ключ. Друга техніка – це техніка стиснення публічного ключа. Як бачимо, в публічному ключі дуже багато елементів, тому ключ величезний. Техніка стиснення полягає в тому, що ми в публічний ключ кладемо, ну, на кілька порядків менше елементів, але ми також туди кладемо певний псевдовипадковий генератор, який дозволяє з цієї маленької кількості елементів при шифруванні генерувати дуже багато випадкових елементів з того ж самого розподілу. Ну, таким чином сильно зменшується розмір публічного ключа, але, звичайно, ми втрачаємо на етапі шифрування. А третя техніка, знайома вже от магістрам, полягає в застосуванні ідеї перешифровки за допомогою переходу до інших модулів. Тобто, якщо коротко, тут все насправді базується, як бачите, на секретному модулі P. І от для того, щоб досягнути більших степенів, так, можна застосувати техніку перешифровування для переходу до інших модулів. Тобто вибираються з самого початку ті степені многочленів, які нас цікавлять. Ну, тобто, припустимо, що ми з самого початку знаємо, що нам потрібно вміти коректно застосовувати валей до многочленів от певного степеню. Цей степень на самого початку має бути відомий. Будуємо цю схему, яку є, порівнюємо степені, бачимо, що не вистачає. І далі, замість того, щоб згенерувати якісь нові складні параметри, ми просто переходимо до інших моделів з допомогою, ну, специфічної техніки, яку я розповідав. Я пам'ятаю, що ця лекція важко йшла. Є така техніка. І нарешті остання техніка – це так зване пакетне шифрування. Значить, в даному випадку, як бачите, ми шифруємо біт. Ну, якось неефективно, очевидно. Да? На кожен біт генерується там страшна кількість обчислень. Що якщо, ну так як в багаторозрядних комп'ютерах, зразу шифрувати певні бінарні слова? Зразу подавати на вхід бінарні слова. Є така техніка, і вона реалізована. А платою за це є те, що знову росте публічний ключ.